Дотримання правил пожежної безпеки надзвичайно важливе, особливо у місцях масового скупчення людей. Свідченням цього є трагедія в Одесі, яка забрала життя 10 осіб. На Хмельниччині ситуація із дотриманням пожежної безпеки не зовсім позитивна, розповідають фахівці. На сьогоднішній день ситуація щодо пожежної безпеки в об'єктах масового перебування людей потребує покращення в Хмельницькій області. Зокрема, переважна більшість як і навчальних закладів, закладів охорони здоров'я не забезпечено відповідними вимогами пожежної безпеки. Відповідно до правил безпеки, кожен навчальний заклад має бути оснащений системою пожежної сигналізації, вогнегасниками та внутрішнім протипожежним водопроводом. Крім того, необхідні запасні пожежні виходи та план евакуації. Йдемо дивитися, чи дотримані усі необхідні правила у хмельницьких закладах освіти. В одному з профтехучилищ відразу йдемо до аварійних пожежних виходів. Але чомусь всі двері замкнені і відкрити їх може лише конкретна особа. От я вам відкрию зараз запасний вихід, евакуація через запасний вихід через стадіон. Далі запасний вихід через тир, запасний вихід через майстерні. Зараз закриті всі. А чому? Тож по правилах мають бути постійно відкриті. Ну постійно відкриті, то як я не пам'ятаю. Якщо в ночне час відкрити, то сторож то возить двері дуже. А в даний час постійно закриті вас перебувають? Якщо потрібно, ми зараз відкриваємо, вам показую все. Все-таки відмикаємо двері і виходимо через запасні виходи. Аварійні маршрути відомі всім студентам, адже для них проводять відповідні навчання. Вогнегасники також в порядку, розміщені у коридорах та навчальних кабінетах. Регулярно проходять перевірку та огляд. Щомісячно робиться огляд цих вогнегасників з записом в журнали. І раз в рік проводить технічне обслуговування спеціалізована організація. Але, на жаль, немає основного – автоматичної пожежної сигналізації. Це зв'язано з коштами, з фінансуванням. І я надіюсь, що на 2020 рік ми це питання вирішимо і встановимо цю автоматичну пожежну сигналізацію. Іншу ситуацію спостерігаємо в одній зі шкіл. Тут вже мають гіркий досвід неприборканого вогню, тому наразі рівень пожежної безпеки значно покращений. Сучасна система голосового оповіщення та вогнегасники. Це пульт. На цьому пульті показує, де вдруг, якщо яка пожежа, показує датчики, спрацьовують і показує, де саме загорілося. На кожному поверсі з цього боку і з іншого в нас облаштований ПК, пожежний кран, рукав, вогнегасник і пуск води. Крім того, у спортзалі встановили лазерні надчуттєві пожежні датчики, які миттєво реагують на найменший дим. Тут зроблена така система з одного боку і з іншого боку, воно на перекрест, лазерний датчик. Якщо появляється якийсь дим, він спрацює і буде оповіщення про пожежу. Як бачимо, правил намагаються дотримуватися. Наскільки це вдається, незабаром покаже чергова пожежна перевірка. Проте, попри всі правила, варто насамперед кожному розуміти, які жахливі наслідки може спричинити необачне поводження з вогнем.